Меду хочуть всі, звісно, а як же ж? Тим паче, що Соняшко Юлія продає самий якісний, самий справжній мед. Ви тільки уявіть, 1 літра коштує 250 гривень, свіжо зібраний чи викачаний, правильно говорити. Тільки представте собі, скільки там трав: іван-чай, конюшина, різні квіти, липа. Представляєте, який він смачний і корисний буде. Як же ж його відправити? Відправка тільки новою поштою з Тернопільської області. І дивіться, ну, на даний час з Тернопільської відправляємо. Може, ще хто хоче на рекламу, тому давайте пишіть. Будемо роздивлятися, смакувати, перепробувати його. І тоді на справжній сті тоді буду рекламувати. Без проби не рекламую. Дивіться, як ви можете, якщо у вас є рідні в Україні, я вам вашим рідним відправляю, а вже ваші рідні відправляють вам за кордон. Так я працюю з ікрою. За кордон відправляю. Відправки в мене доволі часто йдуть за кордон, тільки через рідних. Ну, ви там якось уже собі, чи ви оплачуєте, чи рідні ваші оплачують, мені це вже домовляємося в особистих повідомленнях, тому якщо хочете, пишіть мені, все відправимо, що хочете.